Свято для найменших. У Дніпрі до Дня Святого Миколая похрестили малят із спеціалізованого будинку дитини. 44 дівчинки та хлопчика отримали хрещених батьків. Ними стали шефи та спонсори закладу, які контактують із дітьми. Малеча, що проживає у Дніпровському спеціалізованому будинку дитини, має порушення центральної нервової системи, ВІЛ-інфекцію та вади щелепно-лицьової ділянки. Всього у закладі перебувають 105 дітей віком від 4 тижнів до 4 років. Багатьом із них потрібні операції, аби виправити вади щелепи, заячу губу або вовчу пащу. Ці втручання досить складні, часто однією операцією не завершується. Багато дітей дуже малі для хірургічної корекції, тож медики чекають 2, то й 3 роки, аби допомогти вихованцям. Контролюють здоров'я дітей лікарі Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. За останні 7 років вони провели 15 багатоетапних операцій. Нещодавно вони закінчили оперувати дівчинку Олену, а за рік до своєї операції має дорости дворічний Богдан. До цього часу за його здоров'ям будуть стежити уважно. Лікарі кажуть, після хірургічного втручання дітей майже одразу забирають у нову сім'ю. Ми уділяємо тим дітям просто особливе внимання, ми їх готуємо і оперуємо. У нас це виходить. Признак того, що ми працюємо добре, цих діток всіх забирають потім в сім'ї. Очень жаль, что на сегодняшний день еще родители боятся оставлять в семье таких деток. То есть, если мама родила такого ребенка, она отказывается.